Добрий вечір. У Міжнародному валютному фонді вважають, що продаж державних земель повинен бути прозорим, відкритим і має початися якнайшвидше. Про це під час міжнародної конференції аграрних інвестицій заявив постійний представник МВФ Україні Жером Ваше, повідомляє Укрінформ. Водночас ті, хто виступає за продовження мораторію на продаж землі, вважають, що у разі його відміни державну землю розкрадуть, а приватну викуплять за безцінь олігархи. Отже, продаж землі за і проти – така тема нашої програми сьогодні. Гості студії – Борис Буряченко, керівник приватного сільськогосподарського підприємства. Добрий вечір. Добрий вечір. Андрій Дяченко, перший заступник голови обласної організації політичної партії «Опозиційний блок». Вітаю вас у нашій студії. Добрий вечір. Олег Ніколайчук, заступник голови обласної організації партії «Батьківщина». Вітаю вас. І Віктор Шуляр, журналіст. Добрий вечір. Добрий вечір. Ну, розпочну з дуже простого запитання. Якої позиції дотримуєтесь ви у цьому питанні, у цій проблемі, у цій темі, яку нині обговорюють дуже багато і в ефірах засобів масової інформації, просто на вулиці? Прошу, Борисе Дмитрійовичу. Почну з незвичного, підрахунку. Будь ласка, у колег, у глядачів хотів би запитати, що спільного Україн, Конго, Південна Корея, Таджикистан, Венесуела, Україна. Відсутність ринку землі. Я так і думав. 6 країн, які сьогодні, як кажуть, не мають ринку землі. Всі інші країни мають. І тому моя позиція, як кажуть, приєднатися до всіх інших країн, тобто дозволити вільний продаж земель. Ну, це не єдиний аргумент, щоб приєднатися, правильно? От основні ваші аргументи, інші такі, які, будемо говорити, стосується нашої держави. Свого часу відбулася після незалежності України, відбулася, як кажуть, приватизація державного промислового майна і земель сільськогосподарських. Близько 7 мільйонів працівників сільського господарства отримали земельні паї. Люди, які працювали в промисловості, отримали сертифікати. Так. Що це таке? Це право на власність. Сьогодні право на власність моя. Я землю отримав у спадок від матері. Там написано державний акт на землю. Власник Буряченко Борис Дмитрович. Яким чином, хто може обмежити розпорядження, продаж, передачу, дарування моєї землі? Чому по відношенню до тих, хто приватизував, хто продав сертифікати, нема дискримінації правової? Розумієте? Дискримінації власності, а до власників землі є дискримінація. Ну, всі інші аргументи, я думаю, що ми в ході передачі... Пане Андрію, ваш аргумент буде іншим, правильно, стосовно продажу? Ми прекрасно повинні усвідомлювати, кожен з нас, що врешті-решт ми дійдемо до того, да, що земля буде у власності. Але давайте ми подивимось з огляду на те, в якій ситуації на сьогоднішній день перебуває наша держава. І чому передача землі у власність і створення такого прозорого і широкого ринку землі зараз не на часі. Ми говоримо про те, що і економічний стан, і, напевно, стан тих товаровиробників, які працюють на землі, не дозволить більшості вітчизняних підприємств придбати цю землю, не зможемо. А якщо і є зараз ті підприємства, то якими засобами виробництва вони користуються на місцях? Ми говоримо про великі холдинги, про де обробляють землю. Ми говоримо про інвестиції з-за кордону, да, де, і давайте будемо називати речі своїми іменами, коли там канадські, ще інші, з інших держав приїжджають люди, реєструють тут підприємство, оформлюють землю різними правдами, неправдами, і потім користуються нею і обробляють. Далі, якщо вийде земля за межі власності нашої держави, а як ми будемо контролювати використання цих земель? Ви, як аграрій, прекрасно усвідомлюєте, що для того, щоб зберегти землю, необхідна сівозміна, необхідно контроль, а не вижити соки, засіяти там рапсом, хоча це також культура, яка на сьогоднішній день дає валюту в нашу державу, або кукурудзою виснажити землю, а потім сказати все, вона не потрібна, тобто це проблема.
Надамо слово іншим учасникам. Прошу вас, дякую. Пане Андрій. Ну, як представник Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», хочу засвідчити те, що партія «Батьківщина» розпочала рух до проведення референдуму за заборону продажу земель сільськогосподарського призначення. Моя особиста думка – це зроблено дуже правильно. Чому? Давайте відкриємо Конституцію. Стаття 13. Земля, її надра, атмосферне повітря, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території України, природні ресурси і так далі по тексту, є об'єктами права власності українського народу. Від імені українського народу право власності здійснюється органами державної влади, органами місцевого самоврядування в межах зазначених цією Конституцією. Стаття 14. Земля є основним національним багатством, що перебуває під особливою охороною держави. Я перепрошую, ну ви сказали, належить народу, а народу. Водночас держава... Держава виконує функції по регулюванню, але земля належить кожному з нас, вам, мені, кожній людині, яка ходить по вулиці. Це наша спільна власність. Чому ми не можемо розпоряджатись нашою землею так, як це роблять інші країни? Наприклад, ми всі знаємо Об'єднані Арабські Емірати. Їхнє багатство – це нафта. Так. Це були кочові племена, які пустили на свою територію людей, які захотіли добувати цю нафту, встановили ренту, і за рахунок цієї ренти за 40 років ми бачимо, яка ця держава. Чому Україна не може використовувати своє багатство, даної Богом їй чорноземи, родючі, для того, щоб давати цю землю в оренду, і отримувати постійно гроші. Якщо ми зараз продамо цю землю, ну, ми знаємо, як проводилась приватизація, да, таким самим чином буде і продаватись земля. І ті запобіжники, які зараз є в законі про продаж землі по 200 гектарів, я вам можу розказати механізм, як це робиться, як земля, яка є землею сільськогосподарського призначення, стає власністю. Давайте про це дещо згодом. У нас є це запитання. Я знаю, що Борис Бориченко має що відповісти, але перед тим Віктор Шуляр висловить свою точку зору. Я не хочу бути категоричним. От, я частично согласен і з Борисом, і з Андрієм. От. Діло в тому, що, ну, як ви знаєте, історія циклічна. Якщо вспомнити 17-й рік минулого віку, от, коли були розборки між Антантою і Четвертим Союзом, от, річ йшла о полутора мільйоні пудов українського хліба. Звісно, що це немножко остановило розвал Європи, але це все вилилось во Вторую мірову війну. Вот. И сегодня как бы украинская экономика, которая находится в стагнации, ну, я не побоюсь этого слова, вот, она как бы не входит в мировой, я уже русско-украинским языком говорю, экономичный обиг. Uh-huh. Вот. И опять же вопрос стоит исключительно об украинской земле, потому что сегодня в Украине осталось только два ресурсы. Это украинская земля и интеллектуальная собственность украинская. Ну, то есть свежие молодые мозги. Поэтому я думаю, что любые потрясения в Европе закончатся вопросом украинской земли. Телефонный звонок же, а потом Борис Бориченко будет апеллювати до тех, чьей думкой він не погодився. Прошу, слухаємо вас. Добрий вечір. Доброго дня. Доброго дня. Вітаю вас всіх. Мене звати Ткачук Сергій. Дуже приємно. Самооборони Житомирщини. Дивіться, де курга, у нас ринку землі немає. Але де-факто земля накопичується, передається, перепродається і все інше. Я частково, на жаль, вимушений погодитися з паном Андрієм Дяченко. Дякую. На рахунок того, що не можна зараз в нинішніх економічних умовах продавати землю. Також я повинен сказати свою репліку стосовно представника «Батьківщини» в тому, що ваша ідея, в принципі, полягає в тому, що відбудеться монополізація ринку землі у руках крупних аграрних підприємств, які будуть, ну, представляти інтереси олігархічного капіталу. Ось. І я вважаю, що якщо ми допустимо продаж землі, то скоро ми будемо рабами на своїй
землі. Спасибі вам за участь у нашій програмі. Можливо, ще у вас виникнуть пропозиції, запитання, чи висловити думку захочете, то звертайтеся знову, і гості вже дадуть відповідь. Борис Вороченко, прошу вас, те, що ми говорили, апелювання до думок, які висловили колеги, учасники програми, і до того, що наш глядач сказав. Я б хотів би деякі, як кажуть, акценти розставити. Прошу. Сьогодні власність на землю сільськогосподарську належить тим, хто має державний акт. Це 7 мільйонів, мінус більше, ніж мільйон вже померло, 6, близько 6 мільйонів власників. Так. Не держава, не народ, а Іванов, Петров, Сидоров, Вориченко, Петренко і так далі, і так далі. Вони є власниками. Право власності в любій цивілізованій країні є святим. Тобто я прошу не говорити про державу. Держава вповноважувана реєструвати ті чи інші операції, накладати ті чи інші податки. Це функція держави – збирати податки, а не вирішувати, чи я можу управляти своєю власністю, чи ні. Урожайність. Після продажу земель Венгрії, Болгарії, Румунії і так далі, урожайність росла в середньому від 15 до 25% в рік урожайність, можу я вам сказати. Мораторій чому було запроваджено? Це виключно політичне. Якщо ми говоримо за проведення референдуму, ну, представте, у вас є власність, квартира, машина, будинок. Збираються сусіди, проводять мораторій на те, що ти не можеш продати референдум, як кажуть, проводять референдум, то ти не можеш продати. Чому має референдум вирішувати право розпорядження мені, як і 7 мільйонам українців, розпорядження своєю землею? Емірати, ну, вибачте мене, дуже поганий приклад з приводу еміратів. І коли ми говоримо про сільське господарство. Приклад. Да. Коли ми говоримо про сільське господарство. Що таке сільське господарство? Даже в діючих, існуючих умовах поганого сільськогосподарського виробництва 10,6% валового внутрішнього продукту, 40% експорту. Це сьогодні, на жаль, сировинне сільське господарство. Я перепрошую, знаєте, от що, потім, що мене особисто насторожує. Воно давно вже мені не подобається. Да? Ми можемо згадати Симоненка, який писав, що хай мовчать Америки і Росії, коли я з тобою це говорю. Поет, звертаючись, говорячи про Україну. То от коли з-за кордону, черговий раз, із-за забора, нам починають розповідати, як і чим, і що нам робити і розпоряджатися, мене починає це відверто напрягати. Якщо, ну, давайте ще таким одна така не цитата, а напевно, всі ж впевнені і усвідомлюють те, що якщо держава лише стає аграрно-сировинним придатком, або торгує лише сировиною і на низькому рівні в неї сільське господарство, майбутнього цієї держави нема. Це говорить про низький рівень економічного розвитку цієї держави. А ми говоримо не лише про сировину, ми говоримо про диктування умов, про вивіз круглого лісу. Хай переробники там заробляють, а ви тут вирощуйте, будь ласка, хай він у вас росте, а ми там переробимо, там заплатимо всі податки, там зробимо якусь річ і продамо вам назад, а ви за валюту купуйте її. А ми говоримо про землю, це навіть не сировина, це навіть не рівень розвитку сільського господарства. І я ще раз кажу, мене лякає, і ще й на даних умовах взагалі економічного розвитку держави. Ми говоримо про те, що люди мають власність і здають в оренду, або там оформлюють якісь договори з крупними корпораціями. Давайте ми покладемо руку на серце і візьмемо цей договір і почитаємо умови цього договору, що якщо селянин захоче розірвати цей договір, то він крупній корпорації повинен буде відшкодувати всі ті затрати, відповідно до цього договору, які крупне підприємство, агрохолдинги, витратили на цю землю. Добриво, прибирання там і так далі, і так далі, і так далі. Тобто селянин, віддавши в оренду цю землю, фактично приречений не повернути її.
Або чекати там 49 років. Дякую. Ви хотіли заперечити, пане Олеже, так, те, що сказав Борис Бориченко. Я хочу сказати про те, що, звичайно, як цивілізована країна, ми повинні підтримувати, щоб був ринок землі. Ми повинні підтримувати і ми повинні його створювати. Але ми кажемо про це, що цей ринок повинен, вибачте, бути регульований державою. Земля державної власності в нас є, слава Богу, ще на сьогоднішній момент, землі запасу і так далі. Є люди, які хочуть продати землю, в них є приватизаційні сертифікати, да, правильно, вони хочуть продати, вони не користуються цією землею, вони не здають її в оренду, хочуть продати. Так от виключне право повинна мати держава на викуп таких сертифікатів і збільшувати державний фонд земельний, а потім передавати цю землю у власність зараз об'єднаних територіальних громад. Якщо ми розберемо закон про об'єднані територіальні громади, то там спочатку було написано, що об'єднана територіальна громада розпоряджається землями в межах та за межами населеного пункту, водойми, лісовими ресурсами, копалинами місцевого значення. Жодного закону, у нас зараз вже проходить об'єднання громад, жодного закону про передачу земель за межами населеного пункту або земель запасу передачі об'єднаній територіальній громаді не існує на сьогоднішній день. За що вони будуть створювати свій бюджет? Віктор Шуляр, прошу. Знаєте, давайте ми розграничимо поняття міжнародних агрокорпорацій і українських агрокорпорацій. От. Борис Дмитрович, мабуть, согласиться зі мною, що яка соціальна і політична роль міжнародних агрокорпорацій. Вони не тільки заробляють гроші, платять налоги, вони строять соціальну модель світу і впливають на неї. Вот. Наши крупные агрокорпорации, которые создались из тумана, ну, потому что сегодня практически у 90% владельцев агрокорпораций нет изначальных документов, откуда они взяли землю и майнов колхозов. Практически ни один не может это показать. Сегодня большая часть документов стоят без подписей. Изначальных документов «Голив сельрад», «О переходе майна». То есть отечественные агрохолдинги, они как бы начинались с незаконной приватизации земли. Ну, потому что изначального капитала практически не было. Вот. И занимались они тем, что захватывали участки земли, выводили налоги за границу и как бы платили минимальную заработную плату. Вот сегодня один из депутатов, я боюсь, фамилию вылетела из головы, БПП, он подал, значит, сейчас я скажу вам фамилию, Мушак, по-моему, да. Вот. Они подали заявление о снятии моратория с земельного закона. Вот. Заявление пошло в Конституционный суд. Вот. Естественно, что лозунг был такой, что украинская земля повинна мати власника. Ну, это популизм. 22-89-66, номер нашого телефону, задавайте запитання, висловлюйте свою думку. Уже є ще одне запитання у нас, ми вас уважно слухаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Добре. Насчет земки. Дело в том, что земля заросла лісом, ліс вирубим, потом буде громада, моя сім'я буде, ми будемо за громаду землею розпоряджатися. І я так думаю, що ми розпорядимося як треба, і потім не буде ні лісу, ні полей, ні громади, ні землі, нічого не буде. Бо у нас з пшеницею, а конопельками все засіють. І що воно буде? Яка земля? Дякую. Ну, наша глядачка, я так розумію, проти продажу землі, проти того, аби земля була товаром. Давайте послухаємо ще наших глядачів, яких ми сьогодні на вулиці зустріли, житомирян. Якої вони думки щодо зняття мораторію, можливого на продаж землі, щодо того, щоб земля була товаром? Прошу режисерів дати відео. Надо продавати. Почему? Все продавати надо. Заводи продали? Продали. Да? Продали. А що не продали ще? Питання дуже складне. Я думаю, що все-таки не треба. Це наша земля. І нема чого її продавати людям, іноземцям. Ну, хто його знає, що воно. Може, воно би було б колись щось корисне.
Але це не сьогодні. Це не з нашими політиками, з нашим руководством, ну таке. Це без нас рішати. Все як обично. Як це може бути вільно продати землю? Вільно продати землю. Ну, тобто у вас є земля, ви хочете, ви її продаєте. Не хочете, не продаєте. Не хочу і не продав. Не треба, правильно? Ні. Чому? А чому? Навіщо? Щоб кому ще не досталося? Я лучше дітям, внукам оставлю. Против, против. Против? Да, против. У мене все життя батьки жили в селі, зараз їх нема, вже вони повмирали. Це в них, що було, це не осталося, це була земля. А земля – це життя. Для сільської людини, яка живе в селі, без землі нема життя. Нема роботи, а земля – це життя. Тобто не треба продавати? Не треба, ні, звісно. Я проти всього. Думаю, що ні. Чому? Ну, тому що я думаю, що все повинно залишатися у нас тут. Думаю, що ні. Думаю, що ні. Не треба? Ну, звичайно, ні. Чому? Ну, кому продавати? Хай буде так, як воно є сьогодні. А час життя покаже. Бо продати легко, а потім вернути назад важко. Ні, не в даний момент. Чому? Вначале потрібно розробити всі проекти, а потім вже продавати. Для того, щоб кожен чоловік мог їм пользуватися. Ну, ось такі, я би сказав, однозначні висновки, однозначна думка, висловлена нашими земляками, житомирянами, жителями області. Як вона вам, Борис Дмитрович? Не бентежить? Вам, не буду вам розповідати, як робити вам вашу роботу. Але, говорячи про землю, я першим питанням поставив, чи є у вас у власності земельна ділянка сільськогосподарського призначення? Деякі люди про це сказали? Ні. Чому? Один дядько сказав, що у батьків були, більше ніхто не має власності земель з призначенням А0101 землі товарного сільськогосподарського виробництва. І запитувати у людей, які не мають відношення до землі, не мають у власності землі, про те, чи хоче він, щоб я продав свою землю, ну це не зовсім коректно. А чого і це трошки смішно. Може, у людей є... А давайте я впевнений. Присадибна ділянка, земля. Це інше. Присадибна ділянка має кожен. 60 соток кожен селянин може мати. Ну, тобто людина розуміється. Ми зовсім інші. Людина розуміється, я маю на увазі, що таке земля. Ми говоримо про 43 мільйони гектарів, як кажуть, пахотних земель сільськогосподарських, які є розпайовані між 7 мільйонами українців, які мають власність на неї. Ми говоримо про цих людей. Серед них, серед кого ви опитували, нема. Якщо говорити про тих, хто має у власності даже акти, статистика, і я підтверджую це, що тільки двоє із 10 знають хоча б територіально, де знаходяться його 3-4-5 гектарів. Де вони знаходяться зовсім, там на території там, села чи при сільської, як кажуть, місцевості. При місцевості. Ну, про що ви кажете? Люди не знають, не можуть в цих умовах і в будь-яких умовах розробляти 3,5 чи 4 гектари землі, теж мені не треба розповідати. Функція держави? Функція держави. Держава ніколи не готова, ми не готові. Функція держави – зробити справедливе, просте оподаткування землі, просте оподаткування товарного виробництва на землі. Все. У зв'язку з цим у мене запитання. Значить, ви вважаєте, що референдум, який, можливо, ймовірно, може бути, він, ну, будемо говорити, не відображатиме то, що є насправді. Тобто, не відображатиме, що відчувають люди, що думають люди. Це буде просто, ну, фікція? Ну, я вам скажу, це, на жаль, може там так слово кощунство використати в даному випадку. Це референдум, який, на мою думку, називається експропріація власності. Тому що хтось десь вирішив забрати мене, не дати право розпоряджатися моїм земельним паєм. Телефонний дзвінок, потім пан Дяченко. Слухаємо. Добрий вечір. Доброго вечора. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, мені можна я почну з Віруса Шевченка? А потім і буду запитати. Тільки коротко, будь ласка, дуже багато запитань. Не наче села погоріли, не наче люди подуріли, німи на панщину йдуть і діточок собою ведуть. Ви розумієте, продавати, за що продавати, для чого продавати? Давати в оренду, саме більше, від 5 до 10 років. Хай приїжджають іноземці,
беруть в оренду, нанімають людей з села, хай умови краще. Для чого продавати? За що наші діди боролися? За що такий один же помер був від фашистів освобожден? За те, щоб ми жили на Україні своїй ріднесенькій. У нас вже немає Совєтського Союзу, у нас вже немає ні росіян, нікого вже немає. Тільки ми одні українці залишилися. Кому продавати? За що? За що мій дід погинув? За що мій батько восстановлював після війни це все? За те, що зараз цю землю продати? Найміть тоді, хай приїжджають за кордон, хай беруть в оренду і хай нанімають наших людей. І нас контролювати теж фермери, які землею пользуються, а не зараз візьме все готове продати. Зрозуміло. Бо буде як Ленін. Спасибі, спасибі вам. Ми, на жаль, повністю не можемо вислухати вашу думку, але ми її зрозуміли. Ну, проблема, напевно, в тому, що навіть якщо на даному етапі, і я тут з Борисом Дмитровичем погоджуюсь, на даному етапі в оренду здається земля, то робочих місць на цій території, на жаль, не створюється. Тобто приїжджає велика техніка, яка все вміє, вміє це робити швидко, обробляти, збирати і так далі. Робиться за декілька днів. Можна 3 копійки? Ну, будь ласка. У вас дискусія може бути? Так, можна невеличка дискусія. З приводу договорів оренди. Ну, в мене їх є не одна сотня договорів оренди. Ні в одному договорі немає зобов'язання орендодавця, зобов'язання виплатити мені чи не забрати землю. І навіть я останні 2-3 роки після того, як було затверджено законодавством мінімальний термін оренди 7 років, включив пункт у випадку зняття мораторію, договір вважається автоматично розірваним. Це те, що відноситься до договорів оренди. І щоб ви, розуміли, майже всі договори оренди в більшості своїй так. Мало в кого, про що ви говорите, я поки не знаю, є зобов'язання, як кажуть, щось комусь заплатити. Нема таких зобов'язань. Якщо... Пане Олеже, да. Це, як правило, місцеві фермери, які мають невеликі наділи або не дуже великі. Да? А якщо ми будемо казати про холдинги, абсолютно з вами погоджуюсь. Заїжджає техніка, розпахали все, засіяли, поїхали. Приїхали ще раз, оприскали, в людей бджоли подохли, тварини потравилися, заплатили людям гроші, поїхали. Приїхали третій раз, зібрали і вивезли цю кукурудзу. 60-тонники по цих сільських дорогах йдуть, дорогу розбивають вщент. І там в цих договорах є пункти такі, що якщо з цим холдингом людина буде розривати договір, я бачив такі договори. Розумієте? І якщо ми з вами зараз будемо настоювати на тому, щоб продавати землю, ми ж розуміємо, що відбудеться. Знов повертаюся до цих 200 гектарів. Так само, як з ділянками, де люди отримують по 10 соток, а потім продають одному власнику, так само буде тут. Через підставних осіб по 200 гектарів куплять землю, потім продадуть одній людині. І появляться в нас лантифундисти. Розумієте? І Аргентина проходила вже цей етап. І зараз не знають, що з цим робити. Я перепрошую, телефонний дзвінок, потім продовжимо далі. І пане Віктор буде говорити. Пан Віктор, слухаю вас. Добрий день ще раз. Добрий день. Ткачук на зв'язку. Да, слухаю. Дивіться, таке питаннячко. Я якраз хотів сказати репліку стосовно великих агрохолдингів, які зараз, особливо на півдні області, Чуднівський, Люберський район роблять безчинства, які спрямовані проти дрібних товаровиробників. Вже, в принципі, висловили якби позицію, те, що відбувалося. Я хочу сказати, що ми повинні підтримати дрібного і середнього товаровиробника на селі. Абсолютно правильно. Далі. Перше. Створити умови для переробки сировини. Якщо, наприклад, зібрати урожай, в принципі, з урахуванням прогресу технічного, наукового, ми можемо меншою кількістю робочих рук, то саме переробка урожаю, це дасть можливості створити додаткову вартість, а також нові робочі місця. І, в принципі, мені так, зі сторони дуже приємно чути, що, в принципі, всі учасники цієї дискусії аргументовано і чітко доводять свою позицію, так що мені дуже приємно бачити це у вас на телеекрані. Дякую. Спасибі вам. Так, Віктор Шулер, можливо, коментар до того, що сказали, а можливо, те, що говорили перед цим в отношении того, что учасники программы. Душат малого производителя, ну, в бизнесе существует конкуренция здорового. Без этого бизнес как бы не может существовать. Вот, я хочу вернуться
к вопросу обращения, которое нардеп Мушак подал в Конституционный суд, вот, отвечая на вопрос Бориса Дмитриевича о том, что кто-то может после снятия моратория отобрать его землю. Ну, вот, если Конституционный суд все-таки посчитает мораторий неконституционным, то это, в принципе, откроет дорогу американским корпорациям, представители которых уже не один год находятся в Украине. И начнется массовая скупка земли. За копейки. Ні, пробачаюсь. Ну, за копейки. Як ви думаєте, яка сьогодні країна найбагатша? Правильно, Китай? Як ви думаєте, скільки китайських аграріїв сьогодні знаходиться в Сполучених Штатах Америки і в Канаді? Ніскільки. Ну, не треба розповідати те, що не відбувається. Скільки їх буде знаходитися в Україні? Ну, я не думаю, що китайці сюди приїдуть займатися сільським господарством. Ви трошки інше говорите. Якщо казати про працевлаштування, я працюю в Коростишівському районі. В залежності від сезону, від 10 до 30 чоловік. Нема ні однієї людини з Коростишівського району і ні однієї людини Житомирської області. Не хочуть і не вміють працювати. Є училище, яке знаходиться в 100 метрах від землі, яку я обробляю. Про училище механізаторів. Двічі звертався, писав листи. Давайте я навчу на хорошій техніці хороших механізаторів. Ага. Нікого це не інтересує. Ну, не розповідайте мені з приводу працевлаштування, особливо селян. Сьогодні це не те село, про яке ми пам'ятаємо. Тобто ви вважаєте... Я не вважаю, я знаю. Добре. Я знаю, що нема сьогодні, як кажуть, бажаючих працювати серйозно, на серйозній землі, як кажуть, будучи тверезим на дорогій техніці. Телефонний зв'язок. Те, що говориться про Аргентину. Ну, коротко. Аргентина – це на сьогоднішній день одна із найкращих аграрних країн, яка розмістила в себе виробництво сільськогосподарської техніки, яку зараз починає купувати Україна. Це те, що казати. А те, що відбувається по підтримці, я згоден тут зі всіма аграріями, те, що відбулося в оподаткуванні сільгосппідприємств, це просто знущання над сільгоспвиробником. Якщо ми кажемо про фермера з 200 гектарами і загальною системою оподаткування з повним ПДВ, то я хочу на це подивитися. Це просто смерть. Телефонний дзвінок. Це зовсім інше. Зрозуміло. Телефонний дзвінок. Добрий вечір. Добрий вечір. Я знову до вас дзвоню. Ви знаєте, ви всі сидите такі мудрі, такі грамотні. Ну ви не українці, ви не хочете боротися за нашу землю. Ви розумієте? Мені душа болить, рветься прямо. Ну, вам... Подивіться, у нас же у нас в Радянському Союзі Любченко тільки була мільйонером яким. А ну згадайте Радянський Союз. Правда, в нас і робили. Ви не можете підходити найти. Дивіться, села хати стоять. Ну, батьки помирали, діти не хочуть їхати туди, не вигодно. Зацікавте, тоді будинки строїли для механізаторів. Все, людей зацікавлювали в Радянському Союзі. Чого ви зразу опускаєте руки? Ви не опускаєте, повикуплюйте їм хати, вони за 10 років повикуплюють. Ну, наприклад, в банк будуть робити там у того фермера, чи де, якісь кироварники строїте, школи будуть робити, не будуть громаду в одне село возити. Спасибі, Борисе Дмитровичу. Репліка стосувалася вас, так опосередковано, але вашої думки, можливо. Смієте, якщо говорити, чи маю я відношення до землі, із 5 моїх дідів, по батьківській, по материнській лінії в селі Теснівка, із 5. 4 було репресовано, 2 розстріляно. 2 в 29-му році, тому що у них була запис на момент перепису, на момент революції, селянин, землевласник, з хуторами і так далі, і так далі. Їх розстріляли. Тому у мене питання є дуже велике, чи хто із нас селянин, розумієте, да? Тобто це зовсім інше. Не треба мені в цю частину, як кажуть, іти. Борис Дмитрович, ну, знаєте, от ми в процесі розмови, кожен ж погоджується один з одним в багатьох моментах. Перше, що я хочу сказати, пам'ятаєте, в 90-х роках, я просто, сертифікат він називався, от обмінювали, приватизаційний. От, говорячи про те, щоб не створювати на сьогоднішній день ринок землі і не продавати, я не хочу, щоб ця земля нагадувала той приватизаційний сертифікат. Ну, за умов економічного стану нашої папіреці, держави. Вже не нагадує, вже акти усіх. Ну, державні акти на землю. Сам принцип, ви розумієте? Щоб воно не було папірцем просто. Да. За безцінь його скупили, як можна той скупити. Процес. Треба йти до нотаріуса, робити оцінку.
І сьогодні цього зробити неможливо юридично. Знову ж таки питання, хто буде робити цю оцінку? Оцінка сільськогосподарських земель робиться територіальною громадою, і сьогодні вона скрізь зроблена. І чому? Від 40 тисяч до 120 тисяч земельний пай сьогодні вартує. Наскільки вона відповідає дійсності ця оцінка? Я не... Ви не можете це сказати? Ні. Я не керівник держави, не керівник Держгеокадастру. Я знаю насправді, скільки вона коштує, скільки вона генерує коштів. Ми тут зрозуміли один одного, правда? Зрозуміли, це не питання до цього, да, і до житомирян. Да. І більше того, от чому ми зараз сперечаємося і не знаємо, дискусуємо і не знаємо, куди нам іти. У нас в державі немає національної ідеї. Якби ми на сьогоднішній день розуміли, що от в аграрному плані і в плані землі ми йдемо в точку X. Як ми, яким чином, яким шляхом ми будемо рухатися? Да? Це в процесі дискусії. Обговорили, вибрали шлях і рухаємося. Але, на жаль, ми не знаємо, що далі з нею, з цією землею робити. Є, вона начебто і є, і це добре, але вона не дає того ефекту, якого ми чекаємо все від нашої там золотої землі, наших золотих чорноземів і так далі, і так далі. Ось в чому проблема. Вона набагато глибше, продавати чи не продавати. На жаль, немає цілі, до якої ми рухаємося ось в плані розвитку аграрного сектору в нашій державі. Ага. Не говоримо про банк, який міг би акумулювати цю землю у себе і вже потім розпоряджатися, і на яких умовах розпоряджатися. Тобто, насправді, це проблема ось в цьому. Так, ідемо далі. У мене таке запитання. Існують схеми зараз, які дозволяють торгувати землею в обхід мораторію. Думаю, що існують, правильно? Да. Борис Дмитрович каже, що не існує. На сьогодні... Це я зачитаю, але це не моя думка. Зараз я закінчу. Це, зокрема, зміна цільового призначення землі і наступний продаж. Продаж корпоративних прав компанії, яка взяла землю в оренду на 49 років і тощо. Чи зміниться з припиненням мораторію на вільний продаж землі? От така ситуація. Змінити цільове призначення землі А0101 неможливо. Реально, да. Неможливо сьогодні законним змінити. Способом, да. Будь-яким способом, навіть судовим способом неможливо змінити цільове. Особисте селянське господарство – це зовсім інше, ви можете там міняти і будувати будинок. А я кажу про сільськогосподарські землі, ще раз підкреслю, 43 мільйони, 7 мільйонів власників. Я кажу про ці землі. Можливо, єдиний спосіб на 49 років оформити. Розумієте? Але скажу вам, як воно є. На сьогоднішній день я відмовляю людям, але в більшості своїй вони приходять і просять. Ось є оцінка землі, купи, будь ласка. Я кажу, не можу купити. Оформи на 49 років. Розумієте? Це сьогодні відбувається насправді. І сьогодні тільки вже 30% власності землі, власників землі, померли. 30%, більше 30%. Візьміть статистику просто кількості населення, а це буде не зовсім статистика, на 30% зменшилось населення України з моменту початку видачі сертифікатів на землю. Мільйонів, да. От таке. На сьогоднішній день, давайте про це не будемо говорити. Люди хочуть її продавати. Не вмерла спадщина. Люди не оформили. Скільки людей виїхало в Росію? Є на сьогоднішній день все це, що регулюється. 22-89-66, номер нашого телефону. Задавайте запитання, висловлюйте свою думку. Чи потрібен в Україні вільний продаж землі? Яким чином зможуть розпоряджатися землею новостворені об'єднані територіальні громади? Ми знаємо, що вибори відбулися одні, потім другі, в інших територіальних громадах. І вони утворилися, будемо говорити, деякі з порушеннями, як стверджують місцеві жителі, деякі без порушень. А чи зможуть вони розпоряджатися в який спосіб цією землею? Пане Олеже. Давайте від самого початку. Я вам можу сказати, що це така реформа в нас, об'єднання територіальних громад, дуже розрекламована. Постійно кажуть, які переваги в цих об'єднаних територіальних громадах. Насправді, все, що треба було зробити 3 роки тому, це при районних радах створити виконавчі комітети, яким адміністрація повинна була передати свої функції, скасувати державні адміністрації і на наступних місцевих виборах просто не обирати сільські селищні ради. Все. В нас розрекламували, в нас сказали, що це об'єднані територіальні громади, а на сьогоднішній день
5% дали акцизного збору, півтора роки. Люди отримали ці 5% акцизного збору з палива, були щасливі, сказали, що є бюджет. Перед 19 грудням об'єднання територіальних громад по Житомирській області, 22 територіальні громади об'єднались. Акцизний збір 5% з палива забрали в державний бюджет. От так у нас відбуваються реформи. Я ще раз повторюсь, жодного закону про передачу земель запасу державної власності, земель за межами населеного пункту об'єднаним територіальним громадам на сьогоднішній день не існує. Хоча вони повинні їми розпоряджатись і за рахунок здачі їх в оренду формувати свої бюджети. Тому яскравий приклад того, як територіальні громади можуть на даному етапі розпоряджатися своєю землею, це Олевський район. Я думаю, що там територіальна громада в тому числі створювалась для того, щоб якось на місцевому рівні, оскільки держава на цього або не хоче, або не може навести лад на тій території, об'єднувалась для того, щоб, ну, можливо, створити якесь комунальне підприємство там районне чи і розпоряджатися тим добром, яке дала цій землі. Ми, якщо бурштин зараз поринемо, цій землі, то ми вже в тому числі і там і області, і України. Могли ж розпоряджатися, да? Могли на місці приймати рішення, виходити з даної ситуації. Аж ні, ні держава не дає, ні землю не передали, залишили просто території навколо міст, сіл і селищ, і ось вам об'єднана територіальна громада. То об'єднана тоді треба було називати не громада об'єднана і територіальна, а об'єднання населених пунктів в один якийсь великий і так далі. Тобто ефективність об'єднання і непередачі земель – яскравий приклад Олевський район. Причому я вам можу сказати, що є така практика, от є, існує район, да, його розподіляють на 3-4, яким чином? Особливо це там в таких районах, де є великі сільгоспвиробники, наприклад, птахоферми великі, да, або холдинги там, де існують. Тому що коли холдинги заходили або будувались великі сільгоспідприємства на території району, да, то вони якусь частину забезпечували. Зараз по цьому принципу відрізаються ці ОТГ, і людина, яка створила це велике підприємство з великим капіталом, вона там князьок. Ну, будемо так казати, людина, яка йде на голову громади, її забезпечують на виборах ці люди. Депутатів, які йдуть від них, забезпечують. Ну, ми трошки відійшли від теми. І вони контролюють повністю все. Телефонний дзвінок. І чи ви хочете, от як про землю? Як здавати в оренду? Так само. Так само. Але на сьогоднішній день в них немає таких повноважень. Ті договори оренди, які є, які заключала адміністрація або Держземагентство, вони існуючі. Угу. Як буде бюджет формуватись на сьогоднішній день, не зрозуміло. Розумієте? Поки що існують паралельно районні ради і ради об'єднаних територіальних громад. І поки що бюджет формується в районних радах. Телефонний дзвінок, і потім Віктор Шулер і Борис Брюченко. Слухаємо. Да, слухай. Я знову до вас сумію. Така передача аж за душу бере. Це по-перше. По-друге, я вам хочу сказати, от Конституція, то є стаття в Конституції 141, 142, 143. Ви знаєте, про що вона говорить, ця стаття? От ви всі сидите. Знаєте, про що вона говорить? Кожен громадянин України має право на 2 гектари землі. Представляєте? То я вам нагадаю. То що, то вона є в Конституції ще цей закон, чи вже його теж немає? Спасибі, спасибі. Так. Ну, відповідаю на вопрос девушки, которая говорила в статье Конституции, что каждый человек имеет право на 2 гектара земли. Вот. Землю сейчас продавать нельзя, особенно в период такого политического, экономического кризиса, пока идет война в стране. Вот. Существуют проблемы, связанные с геокадастром. Во-первых, не секрет, что очень многие участки земли даже на картах накладываются друг на друга. О том, что очень большая часть земли, ее как бы не существует, она не внесена в земельный реестр. Вот. И положено или не положено 2 гектара земли, это, в общем, как-то вопрос расплывчатый. Вот. Пока нет цивилизованного рынка земли. Вот. Ну, давайте называть вещи своими именами. Что нужно Западу от Украины? Вообще речь идет о состоянии экономики ресурсов.
интеллектуальная собственность и земельный ресурс. Ну, еще, как говорил Андрей, вывоз леса кругляка. Вот. Добре. Все это они требуют в обмен на транши, которые мгновенно розкрадають. Зараз Борис Бориченко, він послухав от такі ваші думки, думку нашої глядачів послухав. І ще одна, і потім уже от вам довше буде. Послухаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. А, так, кажу. Доброго дня ще раз. Так. Це Ткачук Сергій. Слухаємо. Самоохорона, що там машина. Я ось уважно спостерігаю за перипетіями нашої передачі. Хочу заміку пану Віктору Шулі розказати, що в принципі закажете, що крупний виробник завжди витісняє якби, меншого виробника за рахунок кращої там, якості внутрішньої роботи, за рахунок більшості ресурсів. Але справа в тому, що у нас на півдні області відбувається рейдерське захоплення земель. Коли витісняють невеликих фермерів. Ми кажемо про те, що 7 мільйонів людей отримали майнові сертифікати на землю. От, наприклад, в моїй родині, в мене батьки працювали в колгоспі, в радгоспі, точніше. Бабуся працювала в радгоспі, дядько працював. Тобто із чотирьох людей, які... Також дідусь працював в радгоспі. Але справа в тому, що із тих п'ятих осіб, які створювали народне господарство і майно. Лише одна бабуся отримала сертифікат на землю. І виділення земель також відбувалося з величезними порушеннями. І я просто хочу сказати наостанок, що при цій системі влади, яка зараз є, нічого доброго не буде. Спасибі, і народ спасибі. Повинен зрозуміти, що... Спасибі. Ну, тепер... Як кажуть, віддаємо мікрофон Борису Бориченку. З кінця. Приводу системи влади. Не забудьте уважно дивитися в бюлетень, коли йдете яка голосувати. Підтримую. Не забудьте, будь ласка, про це подумати, порадитись. Не знаю, я тими, якщо дозволите. Да. Це відповідь на всі питання політичні. Це єдине, що ми можемо з вами зробити, і я в тому числі своїм одним голосом. Не говоріть мені про комунальні підприємства. Я знаю ефективність комунальних підприємств в обласній раді і в міській раді. Це завжди збиткові, це завжди карманні підприємства. Тільки не говоріть мені, будь ласка, про комунальні підприємства, особливо, які будуть управляти землею. Про територіальні громади будь-якого формату і так далі. На сьогоднішній день територіальна громада визначає оціночну, затверджує оціночну вартість землі. Територіальна громада впливає шляхом рішення, рекомендаційних рішень територіальної громади на рекомендації по відсоткам по оренді. Територіальна рада, громада отримує податок на доходи фізичних осіб. 18. А територіальна громада сьогодні отих 30%, а насправді інколи і більше земель неоформлених може, якщо є бажання, знову ж таки, якщо ви правильно вкинули бюлетень, оформити як невитребувані паї і всю суму в повному об'ємі, не тільки ПДФО, а отримувати. Маленький приклад. У мене маленьке підприємство насправді. Я перед виходом бухгалтера попросив, скільки ми платимо оренди? 550 тисяч в рік. Скільки ми платимо ПДФО і невитребуваних паїв, які ми оформили на всякий випадок, тому що я розумію, про що мова йде. 350 тисяч отримує територіальна громада. Розумієте, да? 550 я плачу людям і 350 територіальна громада. Я просто так сказав, що ми не будемо там займатися нічим іншим, ми будемо все платити в лоб. І сьогодні ми це робимо. І це питання до виборців, до депутатів, до територіальних громад. Насправді, якщо ви подивитесь на територіальну громаду і візьмете кількість землі і кількість грошей, які ви получаєте, ви здивуєтесь, там ще половину можна і потрібно зібрати і наповнити бюджети територіальних громад. Угу. Пане Олеже, ви хотіли? Ну, з приводу того, що треба дивитись в бюлетень, не просто треба дивитись в бюлетень, а треба всім приходити на вибори. Бо ознака громадянського суспільства саме в тому і полягає, що всі ходять на вибори. Розумієте? 95% коли буде приходити на вибори, і кожен буде брати на себе відповідальність за того, за кого він голосує, і розуміти, що це від нього залежить. Розумієте? Uh-huh. От тоді у нас щось буде в цій країні. І тоді, можливо, і система влади зміниться, а її однозначно треба змінювати. Я хочу трошки
піти, скажімо так, від коріння, якщо можливо. Да? Прошу, коротко, тільки у нас. У нас що мало. Відбувається? От територіальні громади, да, начебто гарна справа, знов таки кажу, що дуже розрекламували. Замість того, щоб подивитись шлях, казати, куди ми рухаємося, да? Є села маленькі, як там створити робочі місця, щоб там були дитячі садочки, школи, лікарні і так далі. У нас же зараз що відбувається? Сіли і подивились, як скоротити села, як скоротити дитячі садочки, як скоротити все, звільнити територію і потім цю землю продати. Це мені нагадує, знаєте, нагадує, це є геноцид. Я називаю речі своїми іменами. Нас знищують поступово, по-різному, нас тренують. Давайте постійно. Давайте по темі нашої по програми. Темі. По темі. От що треба робити, щоб створити робочі місця? Да? Треба створити мілке товарне господарство маленьких фермерів, які будуть займатися виробництвом молока, м'яса, птиці і так далі. Якщо ми подивимось, скажімо так, частку, скільки Україна експортує значить, за кордон, це 38,3% АПК і харчова промисловість відсотків від загального експорту України. Це 17,9 мільярдів гривень, доларів в 2015 році. Якщо ми будемо всю цю продукцію переробляти, ми будемо збільшувати її вартість, ну, як мінімум, разів в 5 збільшиться, а це ще один додатковий бюджет, вибачте мене. Ага. Ми торгуємо сировиною, хоча замість того, щоб вирощувати кукурудзу на наших полях, яка знищує родючість ґрунтів, яка по 7 років без сівозмін на цих землях вирощується, а потім ще соняшник і таке інше, Україна має повну можливість стати, скажімо так, країною, яка буде диктувати ціни світові на пшеницю. Якщо ми серйозно цим займемося, я не кажу, що не треба вирощувати інші культури, але хліб ми вирощували завжди. У нас залишилось 6 хвилин. У вас репліка до Бориса Борича. Дискусія. Да? Да, да, прошу, да. Прошу. Борис Дмитрович, ми говоримо про різні поняття з вами, говорячи про продаж землі. Я проти продажу землі, щоб ця земля не пішла за кордон. Але якщо в нашій державі користуватися будуть землями місцеві виробники, я за обидвома руками. Я кажу про користування зараз землею, не про власність. Ми говоримо про те, що ПДФО, податок на прибуток і так далі, ви заплатили тут. А де гарантія того, що якщо зайде ну, крупна корпорація з іноземними інвестиціями, вони ну, податок на прибуток будуть платити як, спасибо. Де і чи буде цей прибуток? Коротка репліка. ПДФО. Чи буде те ПДФО? Коротка репліка. Дуже проста 30. Функція держави. Дуже проста, як кажуть, одноходова функція держави. Встановити орендну плату, не, встановити податок на один гектар землі. І в залежності від росту, наприклад, індексу інфляції, затвердженого Кабінетом міністрів, щорічно його, як кажуть, збільшувати. І ніхто нікуди не діє. Не можеш платити податки, віддай землю. Підсумовую. От і все. Просте рішення. Це функція держави. А функція виробника і так далі, займатися. І не розказуйте нікому, що американці торгують булками, вони торгують пшеницею, що американці торгують попкорном, вони торгують, як і канадці, кукурузою. І вони... А ми визначаємо, наприклад, ціну олії, тому що ми являємося найбільшою країною експортером олії на даному етапі. Отже, я думаю, що нікуди не спасибі. Підсумовуючи, у нас дуже мало часу залишилось. Віктор Шуляр, от з того, що ми сьогодні обговорили, і виходячи з того, які дзвінки були, коротко, ваш висновок із нашої розмови. Землю потрібно продавати, але при наличии цивілізованого європейського ринку землі. Вот. Нам потрібно чітко розділити політику і економіку. Не політизувати. Так, так. Бізнес, все. Пане Олеже, ваша заключна промова, репліка, точніше. Ну, погоджуюсь з тим, що земля повинна бути в Україні, повинна бути державна власність, земля повинна передаватись органам місцевого самоврядування в користування, органи місцевого самоврядування повинні здавати цю землю в оренду,
отримувати гроші за цю оренду і слідкувати за родючістю ґрунтів. І я з вами погоджуюсь, орендна плата – це орендна плата. Якщо зменшується родючість ґрунту, доплати, будь ласка, ще. І земля не може бути наразі товаром? Ні. Земля, ще раз, за ринок землі, але регулятором цього ринку повинна бути держава. А не конкретна людина. Передавати в оренду. Спасибі, ваша точка зору, пане Андрію. Мені сподобалось ваше питання. Земля не може бути товаром. Товар на землі ми повинні вирощувати, а не торгувати землею. І Борис Буряченко, завершальні слова, підсумовуючи. Функція держави – наповнювати бюджет. І якщо бюджету утворюючим є товар, який виробляється на землі, то його треба якось регулювати і все. Якщо говорити про ринок землі, поки ви товар не покладете на прилавок, ніхто вам не скаже, скільки він вартує. Ніхто вам не скаже, це треба починати. От і все. Тобто я не розумію. Якщо ви кажете, що земля має залишитись в державній власності, я свою землю державну віддам. І раджу 7 мільйонам українців, чи скільки нас там залишилось, то має акти на державний акт на землю теж не віддавати державі. Отже, шановні телеглядачі, сьогодні ми говорили, розбирали, висловили думки за і проти продажу, вільного продажу землі. Я хочу ще раз нагадати, хто брав участь у нашій програмі. Це Борис Буряченко, керівник приватного сільськогосподарського підприємства. Також Олег Ніколайчук, заступник голови обласної організації партії «Батьківщина», Віктор Шуллер, журналіст, і Андрій Дяченко, перший заступник голови обласної організації політичної партії «Опозиційний блок». Дякую, що знайшли час. Дякуємо вам. А вам, що дивилися. До нових зустрічей. Нехай щастить. До побачення.